Вітаю глядачів живого телебачення. Мене звати Юрій Скіра, і це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». Сьогоднішня наша програма присвячена історії побудови Патріаршого собору Воскресіння Христового у Києві. 19 серпня 1990 року відбулася знаменна подія. Собор Святого Юрія у Львові був переданий греко-католикам. А вже наступного року глава церкви здійснив тут перше богослужіння. До УГКЦ поверталися храми, активно засновувалися нові громади. В нашої церкви виникла потреба мати свій храм у Києві. Найближче оточення кардинала Мирослава Івана Любачівського розпочало цю справу. Однак вона відразу виявилася нелегкою. У 1998 році міська влада Києва надала УГКЦ земельну ділянку під храм біля станції метро Лівобережна. Пізніше вдалося поміняти її на більш вигідну на березі Дніпра, де і стоїть зараз Патріарший собор. Та до його побудови було ще далеко. Спочатку потрібно було вирішити справу з землею. У 2002 році Київська міська рада надала землю під майбутній храм. Однак лише на 10 років. Собор таки почали будувати за проєктом народного архітектора України Миколи Левчука. І тільки у 2011 році нам надали право постійного користування землею. Тепер трішки дат. Блаженніший Любомир Гузар освятив наріжний камінь 27 жовтня 2002 року. Через 8 місяців будівельники збудували цокольний поверх. Ще через майже півтори року було освячено та встановлено 5 хрестів собору. Перше богослужіння в храмі провели 19 січня 2006 року. Шлях побудови патріаршого комплексу, як ми вже згадували, не був простим. І свідченням є історія невеликого храму, який був побудований неподалік собору. Він був освячений 28 березня 2004 року, а вже через майже півтори роки невідомі зловмисники підпалили його, і будівля повністю згоріла. В тих обставинах довелося почати правити службу Божу у будівельному вагончику. Також було прийнято рішення не покладати рук, а збудувати нову дерев'яну церкву. Незабаром вона постала як храм Благовіщення Пресвятої Богородиці і була освячена 7 жовтня 2006 року. А собор із далі, завдяки пожертвам людей з різних куточків України і світу. 18 серпня 2014 року відбулося його урочисте освячення блаженнішим Святославом Шевчуком. На цьому в мене все. Підписуйтеся на наші соцмережі живого телебачення. До зустрічі в історіях з історії Української греко-католицької церкви.